Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. В студії з вами я, Наталія Гейман. І сьогодні, 5 серпня, відзначаємо пам'ять нашого видатного земляка Дмитра Івановича Яворницького. Як вплинув цей чоловік, ця велична історична постать на Дніпро, на українську мову і, зокрема, на кожного з нас, нам розповість доцентка кафедри філології та мовної комунікації Дніпровської політехніки Наталія Костюк. Доброго дня! Доброго дня! Доброго дня. Розповідайте, що це сьогодні за день, чому ми сьогодні говоримо про Дмитра Івановича і в якому аспекті? Дмитра Іванович Яворницький – це визначна особистість для нашого краю, для Катеринославщини, Дніпропетровщини, тому що ця людина зробила стільки багато для покращення статусу української мови. Адже якщо ми будемо дивитися на те, що Яворницький самотужки вивчив українську мову, він не володів українською мовою, навчаючись у Харківському університеті і потім працюючи в Москві, він самотужки оволодівав знаннями з української мови. А коли він переїхав до нашого Катеринослава працювати, то ще більше покращив свої знання з української мови, працюючи на розкопах, тому що він займався саме уже побудова нашого історичного музею імені Поля. Так? І безпосередньо він вивчав пороги, вивчав старожитності, дуже добре знав Катеринославщину, спілкуючись з простим людом. Тому його мова, як він говорив, у мене не така мова, як Нечі Левицького і інших людей, які жили, як в полтавській говорі. У мене дуже багато суржику. Але в той же час я буду писати і буду говорити на цій мові, тому що це народна мова. І він насамперед, Яворницький, коли подорожував, він спілкувався з простими людьми, вивчаючи їх говірку. І це все зафіксовано безпосередньо от для нас, мовознавців, істориків, краєзнавців. Дуже характерним є те, що він залишив по собі от епістолярну спадщину, яка була унормована і видана нашим історичним музеєм. І на основі цього ми можемо чітко бачити, як розвивається українська мова на Катеринославщині, які говори притаманні, відповідно, як вони відрізняються, слова, коли от береш... Ну, наприклад, да, наприклад. Так, наприклад, коли ми от беремо це перші листи, от я коли досліджувала його творчість, це спілкування з його... з багатьма відомими людьми того часу, і він саме безпосередньо вивчав говірки, вивчав слова, як вони вживалися, що вони означали. І саме на основі цього, спілкуючись, він всім говорив, присилайте мені українські слова. І йому він листувався з усіма регіонами, і відповідно із Поділля, із Кубані, ті, де проживали етнічні українці, присилали йому слова, які там були, і пояснення, де вони. І він збирав, і ви знаєте, що коли видавався словник Бориса Грінченка, то Яворницький вніс вагомий вклад, тому що він надав Борису Грінченку дуже багато матеріалу. Але він був дуже такою людиною відповідальною, і коли це були його слова, це було його надбання, він декілька разів, пишучи листи до Бориса Гринченка, нагадував йому, що пане Борисе, ви ж не забудьте вернути мені мої слова, тому що там вони мені дуже потрібні. І ви знаєте, що в 20-х роках в нас вийшов один єдиний том, це словника, от він зовсім недавно перевиданий, словника саме Дмитра Івановича Яворницького, де ми можемо почерпнути дуже багато слів, які вже, ну, вони не мають такої великої цінності, тому що там в основному зібрані говірки, але в той же час вони мають цінність для тих, хто вивчає, наприклад, той же самий розпис, він от описував всі розписи, які, як воно називалося, там, що, як його треба
як воно звучало, де, від кого воно було записано і так далі. Тобто він збирав дуже і дуже багато матеріалу. Навіть, що можна сказати, що Яворницький високоосвічена людина, але епістолярий, ми повинні всі зрозуміти, що епістолярий, як інше, він не піддається цензурі. Він не піддається цензурі, і так, як воно звучало, так і воно продовжувало використовуватися автором у своїх розвідках. І дуже багато, от можна, я досліджувала там і листи його до Біднова, і відповідно до кесаря Белиловського, то от він писав, що у вас дуже така мова красива, ви використовуєте, продовжуєте писати, адже Яворницького ми знаємо не тільки як краєзнавця, як історика, а ми його знаємо дійсно як словникаря, тому що цей словник він видав. Крім того, він багато писав художніх творів. У Яворницького є значна кількість і поезії, і прозових творів, які досліджуються, які вивчаються. І саме завдяки от тому періоду, коли Дмитро Іванович повернувся до Катеринослава, і особливо, коли в Катеринославі процвітала просвіта, отже, тоді якраз і відбулося оце його видання, його багатьох творів в місцевій пресі, в наш край і так далі. Тобто дуже і дуже багато, дуже цікавого матеріалу. Якщо вивчати епістолярію Яворницького, то дуже багато можна почерпнути цікавого для і для філолога, і для історика, і для краєзнавця. Ну, дивіться, якщо ми вже згадали Бориса Грінченка, да, mm-hmm. тут якщо про Грінченка і про його там творчість, да, про його словники, словник української мови знають багато, навіть не філологи, навіть ті, хто не дотичний до філології, то про Яворницького, ну, майже ніхто не знає і не знав, да? От так. Чому довгий час, от ви кажете там навіть, що от тільки недавно він був перевиданий, словник Яворницького. Так, чому, так. Чому так сталося? Чому така несправедливість, що от Грінченка знають, а Яворницького ні? Розумієте, все-таки от довгий період часу розвиток, ми от як сучасні люди, ми бачимо словників дуже і дуже багато. Але коли ми повернемося до періоду того початку 20-го, кінця 19-го століття, то ми будемо розуміти, що українських словників було багато, але в царській Росії вони виходили, в основному вони виходили в Львові. Львові і от на зразках тих словників, от технічних словників дуже багато. І коли вже були радянський період, словників дуже і дуже багато технічних існувало, але в 30-х роках вони були знищені. Тобто термінологія розвивалася до 30-х років, і яка використовувала. Ми можемо це засвідчити, якщо ми піднімемо архівні дані і газети. Візьмемо газети, навіть от якщо ми візьмемо газети, які видавалися в Катеринославі, то ми побачимо, що там існувала от саме термінологія, тому що на той час, на початку 20-го століття, Катеринослав був досить розвиненим центром, в якому були і тенісні корти і так далі. І існувала виставка, от, яка велика принесла от в нашому парку тоді чи сад Глоби, як ми сьогодні знаємо його, так? От там була виставка, де демонструвалися зразки, кращі зразки світові і Катеринославщини. Тобто видавалося, от саме просвіта в той час теж багато відіграла для розвитку саме українства, української культури на Катеринославщині. Дуже так потужно святкувався день народження, сторіччя народження Тараса Григоровича Шевченка. Вже на ті роки, так? Так, на ті роки. Якщо ми візьмемо цю пресу, ми побачимо, що преса виходила українською мовою, і так само, от, здається нам, пересічним громадянам, що реклама з'явилася тільки тепер, ні. Якщо ми візьмемо ці старі газети, подивимося, теж така ж сама реклама існувала. Так, не було інтернету, не було телебачення, не було телефону, але була преса. Тобто люди збиралися, театр, вистави, просвіта, яка діяла не тільки в Катеринославі, але й в інших містечках на Катеринославщині. Mm-hmm.
Ну і знову ж таки не в останню чергу завдяки Дмитру Івановичу. Дмитру Івановичу, тому що от якщо ми подивимося, ми повертаємося зараз ті ж самі пороги, ми повертаємося до порогів. Яворницький, як ніхто, знав історію створення, ну відповідно і назв і так далі. Навіть от ту ж саму ми чуємо, як Тарас Григорович Шевченко, от заповіт, де реве ревучий. Оце саме довгий час люди не розуміли, що ревучий – це назва відомих наших порогів. Оцей ревучий перед тим, як почалася, от мали відбуватися зміни в погоді, якщо там була гроза, мала бути гроза, він почав ревти його на декілька кілометрів, було чути. Люди оце вже, пороги, так? Так, за пороги, та пороги, ревучий. От там він, Шевченко прагнув бути похоронений саме на березі Дніпра, щоб чути цей ревучий. А Дмитро Іванович добре знав пороги. І якщо ви подивитеся світлини цього періоду, то можна побачити, скільки екскурсій він проводив по порогах Дніпра, скільки людей приїжджало. І взагалі Дмитро Іванович дуже багато. От я взяла тільки один такий том, епістолярна спадщина академіка Яворницького до відомих людей. То якщо тільки почитати, і Олена Пчілка, і дуже-дуже багато, і Гринченко, і Коцюбинський, і Старицький, і Кропивницький, тобто листування, із Рєпін той же самий, і Стругацький, і багато-багато відомих людей, які спілкувалися з Дмитром Івановичем, ну тут приїжджали до нього і відповідно ходили по музеї, він дуже добре знав, ходили на пороги, вивчаючи, ну, коли він проводив розкопи, і особливо це стосується 30-х років, коли почалося будівництво Дніпрогесу, отже, тоді була потужня дуже три роки, здається, я так дослівно не можу сказати, експедиція, яка робила розкопи, і оце знаходила дуже і дуже багато тих джерел, які сьогодні зберігаються у музеях. Ну дивіться, тогочасний Катеринослав та, в принципі, як і сьогоднішній Дніпро, ну, були такими, є індустріальними містами, да? Тобто ніде не було зазвичай таких, скажімо, збірок, да, там зустрічей і таких рухів потужних культурних, наприклад, як в Києві або у Львові тогочасному, так? Спростуйте. Я можу спростувати, якщо підняти, я знову ж таки повертаюся до просвіти, от яка зараз працює і тоді працювала. Це була теж потужний такий осередок українства, де відповідно спектаклі, відповідно п'єси аматорами ставилися, відповідно обговорювалася література, яка, тому що в місцевих література тоді була дешевою, були от особливо бібліотечки, які розповсюджували по селищах, по селах, де була просвіта, і відповідно навчали дітей грамоти і старше покоління грамоти. Люди вивчали, ну ви знаєте, що практично не було такої хати на Україні, де б не було портрета Шевченка, вивчали творчі Шевченка, і в той же час і читали дуже багато відгуків про твори Дмитра Івановича Яворницького, художні твори. Адже в нього, я ще раз кажу, не тільки наукові доробки, а й саме художні твори. Це література для дітей також, це вистави написана в ньому. І яка потім аматорами теж виходила на сцени. І відповідно так розповсюджувалася оця культура українська, українське слово. І Яворницький прагнув, і в нього було дуже багато зібрано карточок, він записував саме словниковий, робив такий словниковий відповідний бібліографічний опис кожного слова, де хто знайшов, хто прислав, він дуже просив, від кого це було почуто і так далі. І це все записувалося і зберігалося. І вже по смерті, коли віддавали архів, ці архіви були відправлені в Київ, і от тільки збереглося оцей один том. А все інше невідомо, куди ділося. Історія не може знайти, куди воно пропало. Дружина його віддала, ці всі матеріали. Тому що матеріалів було дуже і дуже багато.
Навіть якщо от взяти, от я досліджую цей епістолярий і шукаю от слова, то от находжу там слова, наприклад, то на вуличні назви, тому що прізвища, як з'явилися прізвища, дуже багато, там Канюка і так далі, а потім ти досліджуєш. От чому? Тому що відповідно фемінітиви і так далі, тобто це можуть бути і чоловічі, і жіночі назви. Ми знаємо, що прізвища давалися, спочатку було прізвисько, а потім воно стало прізвищем. І прізвища в основному походять або з позитивних якихось рис характеру людини, або з негативних, або за майстерністю, наприклад, всі, відповідно, якщо ми візьмемо от в українській мові, є слово мельник і мірошник, хоча це абсолютно ідентичні слова. Мірка засипалася в жорна, і звідси людина, яка міряла, відповідно, став мірошником, так? І мельник, молоти, млин. Угу. І одне і те ж саме поняття, але стало таке прізвище, так само Коваль, Ковалевенко, Ковалівський, угу. Ковальчук і так далі. Тут можна досліджувати дуже і дуже багато. Ну, так само, як у нас в університеті в Дніпропетровському національному Горпинич. Так. От він нам завжди розповідав про те, що в нього там баба там була Горпина, і тому від пішов Горпинич. Але чому, от скажіть мені, якщо ми вже там я про Горпинича згадала, здається, він помер, то. Чому саме від жіночих імен давалися прізвища? А були і жіночі, були і чоловічі. Чоловічі були. В залежності від того, тут можна наводити приклади, якщо жінка була сильна, то жіночі відповідно прізвище. Там, наприклад, Оксана, Оксаненко, Оксанчук і так далі. Так само Пилип, Пилипчук, Пилипенко і так далі. Син Пилипа. От кожний з нас, якщо от візьмемо свої родоводи, от, наприклад, там на вулиці, от коли я приїжджаю в гості до своїх родичів, то кажуть, а хто це такий? Та то це, кажуть, Пилипова. Пилипова. І, відповідно, якийсь пращур, я запитувала свого батька, кажу, хто це такий? Він каже, хтось був Пилип. І так оця вулична назва з'явилася Пилипові. Там. А потім з'явилося прізвище в 30-ті роки. Двоє братів дідусевих вирішили зіграти таку моду на той час в 30-х роках російське прізвище. І по вуличному вони стали Філіповими. І я ще з батька запитувала, чому це так? А тому що каже, що в 30-х роках це було модно. Я кажу, що хтось не рідний? Ні. І батько, мама рідні, але ті були Пилипові, а ті стали Філіпові. Це ми намазайли, якщо згадати. Це ж завжди історія повторюється в літературі. Ну так. Це приклади яскраві. Яворницький – це зв'язок, і тим паче, що нам біля Гірничого якраз, завдяки от нашому ректору Геннадію Григоровичу Півняку, у нас завжди відбуваються от такі, зовсім вчора я от подивилася, виставили 93-й рік, от вшанування, якраз сьогоднішнє вшанування пам'яті Дмитра Івановича Яворницького, і там наш професор Ганна Кирилівна Швидько, яка працює в нас, і багато інших, хто зв'язаний саме з іменем Яворницького. І у нас в Гірничому це підтримується, тому що в нас інститут козацтва і так далі, де відповідно пам'ять завжди живе, тому що ми поряд. Ну, тим більше ми користуємося спадщиною Дмитра Івановича. Так, спадщиною користуємося і працюємо над тим. І от цікаво, що саме от в нас от зараз вже є філологи, для них це теж буде цікаво, тому що вони якраз працюють, в них є пізнавальна практика і інші практики, де вони вивчають, відповідно, фольклорна практика, де вони вивчають саме на основі, от вже є в них певні джерела, на основі яких вони можуть спиратися і вивчати те надбання, яке вже було в кінці 20-го століття. Не на початку 20-го, в кінці 20-го. Як змінилося, як це слово, чи воно живе, чи воно відмерло, чи на місце прийшли інші якісь слова. Це дуже цікаво. Ну от сьогодні сучасна молодь, сучасні ми. Що ми можемо сказати, що нам дав Дмитро Іванович? Дмитро Іванович дав нам насамперед от цей патріотизм любові до України. Я ще раз наголошую,
нашою Дмитро Іванович самотужки вивчив українську мову. Самотужки і не боявся цього. Це, живучи в Москві, спілкуючись з тими, хто українцями, які жили в Москві і в Санкт-Петербурзі, і вони от якраз той зв'язок, вони не забували своєї батьківщини, не забували своєї мови. Вони видавали свою, відповідно, складка от з Білиловським кесарем, відомим теж письменником, ну, і лікарем, який тут був зв'язок з саме Дмитром Івановичем Яворницьким. Дуже цікаво. І вони дали оцей, Яворницький дав поштовх саме до того, що Україна, це історія, це культура, це мова насамперед, це традиції. Цього не треба забувати і треба постійно досліджувати і використовувати його. Дякую вам дуже за те, що ви до нас довітали. Дякую за цікаву розповідь. Сьогодні вшановується День пам'яті Дмитра Івановича Яворницького 1940 року, 5 серпня він пішов в життя. Якщо ви не знаєте нічого про нашого земляка, завітайте до музею Дмитра Івановича або просто загугліть, зараз це все доступно, і знайте, що в нас були гарні приклади, в нас були свої герої, якими варто пишатися. Дякую вам за увагу, до побачення.